Російська пропаганда в Україні розпалює емоції, щоб налаштувати українців проти їхнього ряду, їхніх союзників і самих українських військових зусиль. Якщо стратегічний лозунг для військових – це розділяти і володарувати, то для російських пропагандістів – це розділяти і деморалізувати. Російська пропаганда роз'єднує, протиставляючи регіони один проти одного. Вона грає на страху, що Київ централізує всю владу та намагається розпалити етнічні розбіжності, наприклад, між українцями та етнічними угорцями. Основні теми деморалізації – це несправедливості в мобілізації, недогляд за солдатами, те, що діти еліти не воюють, ненадійність західних союзників і, звісно, корупція. Оскільки українська армія має високий рейтинг довіри, проросійські телеграм-каналі уникають прямої критики військових. Натомість вони представляють себе на боці звичайного солдата. Однак, насправді, вони завжди прагнуть применшити масштаби жаху, принесену Росією, та звинувати Україну у війні. Багато цих питань є емоційними та легітимними темами для обговорення. Нелегітимним є те, як їх використовує російська пропаганда, а саме для того, щоб навести аргументи на користь капітуляції. Пропагандісти роблять це не завжди чітко. Наприклад, представляють свою критику президенту Зеленського як захист генерала Залужного чи навіть самої України. Російська пропаганда є найбільш успішною там, де вона визнає український патріотизм і намагається ним маніпулювати або, принаймні, знаходити мову, яку українська аудиторія зрозуміє та сприйме як правоподібно. Російська дезінформація продовжуватиме зростати та використовуватиме можливості, що надаються стражданнями та руйнуваннями, які Росія сама завдає.